Житель Запоріжжя Владислав Киящук розповідає, обміняв 5 ламп розжарювання на нові енергозберігаючі у перші дні кампанії, котра стартувала у місті з 3 лютого, і вже випробував удома. Я у себе енергозберігаючу лампочку поставив у коридорі і енергозберігаючу лампочку вкрутив у настольну лампу. Не всі з них придатні для використання у житлових приміщеннях. Про це розповів Суспільному голова громадської організації «Експертна платформа з енергозбереження» Ігор Черкашин. За його словами, у різних областях на обмін дають неоднакові за характеристиками лампи. Наприклад, ви прислали лампу Osram. Наприклад, ви отримали лампу Osram. Це лампа для робочих зон. Це денне світло. Це дуже гарна лампа у порівнянні з тією, про яку я писав на своїй сторінці у Фейсбук, яку отримав колега у Києві, світловою температурою 6500 кельвінів, тобто синім світлом. Це взагалі лампа для використання у технологічних приміщеннях. Тому Osram за світловою температурою дуже нормальна для робочих зон і цілком припустима для щоденного використання, але для вечірнього часу. Ввечері потрібно використовувати більш таке жовте світло. Ось ваш приклад, Белалюкс. Це вже лампи для дитячих спалень, вітальень. Теплі білі та жовті тони рекомендовані для комфортного сприйняття штучного освітлення, каже завідувачка лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Нурієва. Ці відтінки, вони більше бадьорять людини, надають більш працездатності, а холодні відтінки, вони пригнічують нервовий стан. Якщо ми будемо казати про лампи світлодіодні, для житлових кімнат і для учбових кабінетів, там, де людина працює, важливо знати, що світлопередача від 2700 до 3300. Якщо вище, там буде більше холодного блакитного кольору. Занадто велика світлова температура, наприклад, 5. Занадто велика кольорова температура, наприклад, 5000 та вище, це для технологічних приміщень. А температура вища за 6500 кельвінів взагалі заборонена для використання в житлових приміщеннях в Європі. Друге актуальне питання – діапазон напруги, що вказують на пакуванні. Лампи з діапазоном від 170 до 260-270 вольт більше обезпечать від перепадів напруги. Ще є таке питання, як пульсація. Око не бачить цього мерехтіння, але воно є. Наведіть цифрову камеру смартфону або олівець на лампу і подивіться. Якщо є смуги, то це дуже неякісна лампа. Якщо мерехтить зрідка, доволі якісна. Кампанія з обміну ламп розжарювання на енергозберігаючі в області триває. На черзі – села. У поштових відділеннях для цього доступно майже 93 тисячі ламп, сказала заступниця керівника Запорізької дирекції «Укрпошти» Оксана Скачкова. Наталя Чекулова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.